Сьогодні ми приготуємо відразу дві страви. Першу м'ясну або з м'ясного фаршу, а іншу овочеву запіканку з крупами. Спершу вам розповім трошечки коротко про м'ясну страву. Готуватимемо ми тюфтельки. Тюфтельки у Фінляндії дуже поширена і традиційна страва, але запозичена вона із Швеції. І це не дивно, тому що Фінляндія була під владою Швеції близько 600 років. От. І ці фрикадельки, вони дуже доступні, їх можна придбати у вигляді напівфабриката у будь-якій крамниці. Але, звісно, смак напівфабриката не порівняється з тим смаком тюфтельок, які будуть зроблені в домашніх умовах. Додаємо до наших сухарів вершки і дамо їм трошечки настоятися. Тепер пересипемо наші сухарі з вершками у спільну мисочку, тому що туди нам треба додати фарш. І яйця. І потім все перемішати. Додаємо сіль і перець за смаком. Смажимо цибульку до прозорого кольору. Далі формуємо м'ясні кульки і смажимо їх на пательні до коричневого кольору, недовго, і відправляємо відразу у невеличку каструльку, додавши трішечки водички, для того, щоб протушкувати їх. Кульки можуть бути не зовсім правильної форми, не обов'язково їм бути дуже рівними. Я смажу на вершковому маслі, воно ось так у нас кінеться. Ось, на цьому етапі можна вже першу партію відправляти у каструльку. Ось наші тюфтельки вже всі у каструлі. Накриємо кришечкою і дамо їм протушкуватися десь 10 хвилин. Тобто довести їх до готовності. За бажанням можна зробити також заправу для наших тюфтельок. Для цього нам будуть потрібні ложка борошна, вершки, масло і трошечки бульйону. Спочатку кидаємо масло. Далі, коли наше масло розтало, ми додаємо в нього борошно. І ось так перемішуємо. Щоб борошно у нас рівномірно змішувалося з
розтопленим маслом. Далі додаємо трошки бульйону, точніше весь додаємо. От наші тюфтельки там уже закипають. Ми можемо їх вимикати. Тим часом залишилося у нашу заправу додати лише трішечки вершків.